На Прикарпатті гірські рятувальники протестують проти реорганізації їхньої пошуково-рятувальної частини. Люди упевнені, насправді під цим приводом обласне керівництво ДСНС задумало просто ліквідувати підрозділ. Чи справді це і хто тепер буде рятувати в горах туристів, з'ясовували наші кореспонденти. Василь Кобилюк рятує людей в горах вже більше 20 років. Хібіни, Центральний Алтай, Кавказ, Східний Соян, Гімалаї – це далеко не весь перелік гірських масивів, в яких рятувальник встиг побувати. Звістка про звільнення стала для чоловіка справжнім шоком. 17 липня мені було вручено повідомлення, в якому сказано, що служба реформується, міняється там одна назва. В назві частини, і я буду звільнений з роботи рівно через 2 місяці після цього. Через реформу під скорочення потрапили всі гірські рятувальники, разом 59 людей. Відповідний наказ видало управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Планується, що вже у вересні замість гірської рятувальної частини буде створена нова. На моє місце прийде якийсь хлопчина, випускник Львівського пожежного училища, який там добився, щоб працювати в управлінні. Але в управлінні йде скорочення. І того хлопчину не можуть просто звільнити, бо він воєнізований. Його дають на моє місце. Рятувальники запевняють, всі ці люди далекі від їхньої справи. І допомогти людям у горах, не маючи досвіду, просто не зможуть. А на навчання підуть роки. Майбутніх змін з острахом вже чекають туристи. Те, що зараз відбувається серед туристів, ми спілкуємося вже тиждень, і у нас мозок горить. Десь щось станеться мене, хто мене буде спасати. Реорганізація – вимушений крок, кажуть в обласному управлінні ДСНС. Проходить вона по всій Україні. Ліквідовувати гірську рятувальну частину ніхто не буде, зміниться тільки назва. Повічне проскорочення по процедурі і є 2-місячний термін, на протязі якого буде запропонована посада. Ми вже їм пропонуємо посади і готові запропонувати, хто хоче. Відсотків 90 штат залишився незмінний. Решта 10% – це керівні посади, і претендувати на них тепер можуть тільки ті, хто має військові звання. Щоправда, серед рятувальників таких немає. Закриваються соціальні ліфти для молодих рятувальників. Вони втрачають мотивацію, вони ніколи не зможуть стати керівниками підрозділу, вони не мають перспективи майбутнього. Ці посади призначені тільки для атестованих, для людей з погонами. Цивільним особам туди зась. Гірські рятувальники Франківщини на такі зміни не згодні і запевняють, будуть через суди вимагати скасування наказу про реорганізацію. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.